Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 лютого, вівторка. Далі у випуску. Перше в Україні рішення суду присяжних Сумський апеляційний суд залишив у силі. Губернатор Сумщини привітав батьків Віти Самаренко бронзової призерки Олімпійських ігор у Сочі. Легендарний бард Юлій Кім вперше завітає до Сум з концертною програмою. Більше 30 тисяч жителів Сумщини мають електронні ключі. Новий сервіс від обласного управління Міндоходів дозволяє в режимі онлайн звітувати до податкової, вести особисте листування та навіть укладати договори в електронній формі, що значно економить час. Тепер відчути на собі всі переваги і можливості сервісу може і очільник області. Сьогодні Ігор Яговдик став власником електронного ключа. Візит губернатора до податкової спрямований. Керівник області прийшов отримати електронний ключ. Представники обласного управління Міндоходів запевняють, все дуже просто. Мінімум документів, паспорт, код та анкета, 20 хвилин часу і цифровий підпис, що надає електронному документу юридичної сили, на руках. Я щасливий обладатель свободного времени, яке я буду використовувати в потрібних цілях. І тепер, вмісто того, щоб ходити в налогову, я можу з будь-якого місця, как удаленный пользователь, как и проверять, что у меня делается, так и, естественно, сдавать налоговую отчетность, так и иметь возможность подписывать ряд электронных документов. Видають електронний ключ безкоштовно разом з програмним забезпеченням на 2 роки. І це, пояснює губернатору начальник обласного управління Міндоходів Олександр Семченко, полегшує не лише звітування перед податковою. Функція ключа шире, ніж просто функція налогової. Тобто абсолютно всі документи цією підписью можуть підписати. Є закон України. Юрій Олександрович, насправді, зекономить гораздо більше часу, ніж він зараз розраховує. Договори в електронній формі, особисте листування, де ключ гарантує повну конфіденційність. Цифровий підпис дає будь-якому електронному документу юридичну силу. А отже, працювати можна онлайн. До того ж, власником ключа можуть бути не лише підприємці чи посадовці, а кожен, хто вміло розпоряджається найціннішим – часом. Кто-то у из мудрых сказал, что любая экономия сводится к экономии времени. Так вот, каждый, кто это понимает, он может это получить, получить ключ, получить возможность экономить время. У 2013-му та з початку цього року більше 30 тисяч жителів Сумщини стали власниками електронних ключів. Ця кількість, переконані представники управління Міндоходів, лише зростатиме. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Рішення Сумського суду присяжних, який вперше в історії незалежної України виправдав звинуваченого у тяжкому злочині, апеляційний суд залишив у силі. В листопаді минулого року прокурор області обіцяв розбити рішення першої інстанції в апеляції. На мою точку зору, прокурор не був переконливим в судовому процесі. Я не хочу коментувати рішення суду, тому що може це розцінюватися як тиск на суд в подальшому, який буде розглядати нашу апеляцію. Але апеляція з цього приводу подана. Я вважаю, що наші аргументи є переконливими, і ми будемо відстоювати свою позицію. Міліція дійшла висновку, що саме Олександр Бондаренко повинен у смерті 2 жінок, завдавши їм тяжких тілесних ушкоджень, вимагаючи грошей. За таку жорстокість прокуратура вимагала суворого покарання для 20-річного Олександра Бондаренка, який понад рік провів у СІЗО. Визначивши Бондаренку покарання, виді позволення волі на строк 18 років, з конфіскацією майна, крім житла. Та суд з'ясував, під час слідства було порушено цілу низку процесуальних норм. Зокрема, поняті не бачили, як правоохоронці знаходили речові докази, які потім долучали до справи. Щодо першого зізнання у вбивстві, у Феміди також виникли сумніви. Визнавальні вину покази 7.10.2012 року він вимушений був давати внаслідок застосування до нього працівниками міліції в ніч 6-7 жовтня 2012 року на території комбікормового заводу «Селістецьківка» погроз і знущань, зокрема нанесення побоїв, одягнення протигазу, застосування електрошокеру. Олександр Бондаренко наполягає на тому, що його змусили написати зізнання у вбивстві, якого він не робив. Приїхали, міліціонери забрали з дому, відвезли на комбікормовий завод. Що ви вимагали? Ну, щоб сознався. В убійстві.
Мати Олександра зверталася по допомогу в усі можливі інстанції. Їздила навіть у приймальню президента. Усюди розповідала про свого сина. Здівалися, били, приложували шокер, противогаз надівали. Прокуратура, я ж кажу, тричі відкривала кримінальну справу проти міліції, і тричі вони нічого не знаходили на них. Адвокат Олександра Бондаренка вважає, що міліціонери нав'язали йому і першого захисника, який був присутнім при слідчих діях. Це адвокат, бувший працівник міліції Сумського РОВД, слідчий, рада адвокатів Сумської області, де всі адвокати повинні стояти на учеті. Він отримав в Полтаві, і там продовжує стояти. Слідчий повинен був обратитися в об'єднання, в об'єднання, де ми повинні були предоставити адвокати, тому що в даній ситуації участь адвоката обов'язково. Це запрещено, щоб слідчий предлагав свого адвоката. Рішення першої інстанції, де присяжні виправдали Олександра, стало поштовхом для боротьби родини Бондаренків. Вони вважають, їм пощастило з новаціями у законодавстві, які дозволили присяжним вирішувати долю обвинувачених у кримінальному процесі. Переконують, це шанс змінити українську систему судочинства на краще. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. 2 лютого набрав чинності закон України про амністію, який має звільнити від покарання учасників масових протестів в державі. Його виконання покладається на суди, а в частині закриття кримінальних проваджень – на органи прокуратури. Втім, закон буде введено в дію у разі його одночасного виконання по всій території держави, роз'яснює прокурор Сумщини Руслан Білокінь. Звільнення і розблокування всіх адміністративних будівель, вулиць, які блоковані так званими активістами. Після цього, коли це стосується міста Києва, це стосується всієї нашої держави, і незалежно від територіальності, закон діє на території всієї держави. Не може він бути виконуватися в окремому регіоні. Наприклад, в місті Суми виконується, а не виконується в Чернігівській області чи в Полтавській. Закон буде задіяний тільки в тому випадку, коли він буде виконуватися по всій території держави. І після опублікування на веб-сайті Генеральним прокурором України про виконання вимог закону, він механізм запровадження закону в дії буде застосований. 17 лютого 2014 року при невиконанні умов зазначений закон втрачає чинність. І тоді слідчі будуть розслідувати кримінальні провадження у звичайному порядку, а при наявності достатніх підстав направляти до суду з обвинувальними актами. Жодна реформа в Україні не стала реальністю, а жоден прем'єр-міністр не зміг відновити довіру до влади, переконані українські комуністи. Тому, на думку лідера КПУ Петра Симоненка, новий уряд має опікуватися нагальними потребами держави, а не наступними президентськими виборами. За часи незалежності України бізнес і влада стали невід'ємні. Чиновники остаточно втратили самостійність в ухваленні рішень та й взагалі забули, як потрібно працювати в інтересах держави. У результаті жодна реформа в Україні не стала реальністю, а жоден прем'єр не зміг відновити довіру людей до влади. Лідер українських комуністів Петро Симоненко вважає, що за нинішньою політичною ситуацією в державі новий уряд має вирішувати завдання 2014 року, а не готуватися до виборів 2015-го. По нині діючій Конституції президент внесе на розглядання парламенту тільки кандидатуру прем'єра. Ми позицію нашу определимо тільки після того, коли кандидатура з'явиться. Це, во-первых, і після детального розбору програми дій до вибору президента даного прем'єр-міністра. Других варіантів сьогодні і невозможно даже представити для розглядання по одной простой причине. Я убежден, що правительство, которое должно быть у нас, оно не должно обеспечить виборную кампанію одного із кандидатів, либо от опозиції, либо от власті, оно должно работать на интересы страны и народа. Поэтому мы являемся сторонниками того, чтобы это не были представители конкретного кандидата или политических сил, которые используют власть, еще раз хочу подчеркнуть, только для решения проблемы выборов президента 2015 года. Перед новим прем'єром чимало викликів. Постійно зростаюча заборгованість перед бюджетниками, девальвація гривні, різкий спад у промисловості. Постійний пошук зовнішніх запозичень або отримання легких грошей, будь-якою ціною шлях у нікуди. Тому комуністи вважають, що необхідний чіткий план дій.
Ми будемо наполягати скасувати пенсійну реформу і медичну реформу. В першочерговому порядку треба приймати рішення, які вимагає справді народ України, щоб були і робота, і зарплата, і своєчасно платили зарплату. Їхня антикризова програма реформ – це реальний шанс на порятунок країни. Вперше до Сум з концертною програмою завітає легендарний бард Юлій Кім. Гасло концерту «Подаруй любому чоловікові пісню» – знакове, адже автор відомих на весь Радянський Союз пісень співатиме для сумчан 23 лютого – у День захисника Вітчизни. В арсеналі поета, композитора, драматурга, сценариста – що не твір, то шлягер. Пісні в кінострічках на вірші Юлія Кіма полюбилися глядачам. «Вусатий нянь», «12 стільців», «Звичайне диво», «Собаче серце», «Формула любові» і ще близько півсотні фільмів не обійшлись без таланту пана Юлія. Он ее голубушку шмяк, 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 ням-ням-ням-ням, Це сьогодні його знають під прізвищем Кім, а у радянські часи бард творив під псевдонімом Михайлов. Багато чого написав в співавторстві з композиторами Геннадієм Гладковим, Володимиром Дашкевичем, Олексієм Рибниковим. 23 лютого в палаці імені Фрунзе у сумчан буде нагода почути улюблені мелодії у виконанні автора. Ідея зробити цей концерт для сумчан малобюджетним, щоб кожна жінка, ну, яка любить, і муж, який любить авторську пісню, могла б подарити білет на цей концерт своєму мужу, парню. Він завжди рад запискам, тобто відповідає на питання, завжди рад тим пісням, які ви пам'ятаєте, знаєте, любите. Він з удовольствием попоет вместе с нами, ну, а также у него настолько богатая, яркая, удивительная жизнь вот за его 70 с лишним лет, что, вы знаете, я не могу сказать, на чем больше остановить свое внимание. Візит виконавця авторської пісні відбудеться в рамках турне. Юлій Кім дасть концерти лише в 5 містах України – Донецьку, Запоріжжі, Луганську, Києві та Сумах. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Гордість і тріумф України та, перш за все, сім'ї. Очільник облдержадміністрації Ігор Яговдик привітав батьків бронзової призерки Олімпійських ігор у Сочі Віти Симиренко із перемогою їхньої доньки. Місце, де їх завжди люблять та чекають. Востаннє сестри Симиренко гостювали у батьків на Краснопільщині більше 3 місяців тому. Тут бачать доньок здебільшого по телевізору. Після новини про вдалий виступ старшої сестер на зимових іграх двері домівки не зачиняються. Сьогодні в гостях сам губернатор. У вашому лице поздравляємо всю вашу сім'ю. Я вважаю заслуженою. Ну і ще, я думаю, таких наград ще буде дуже-дуже багато. Наградою Віти. Гордимося не тільки ми. Гордиться Сумщина і гордиться вся Україна. Дійсно, огромне-огромне вам спасибо за таких дівчинок, за їх цілеустремління, а я більше, ніж уверен, ми це прекрасно розуміємо, що все це благодаря вам. Держите їх, любите, а ми вам будемо допомагати. Спасибо большое вам. Спасибо. Да. Спасибо. Поздравляю. Спасибо. Під час Олімпіади у Сочі, жартують батьки, головні ліки в їхньому домі заспокійливі. Хвилюватися доводиться одразу за двох сестер, тому порція подвійна. Я кажу, серце, пів серця плаче, а пів серця скоче. Така, а їх дві в мене, так що в мене так воно і є. Звісно, трудно дивитися, особливо як стріляють. Іноді отак, глаза закриваю і кажу, Господи, поможи. Вот. Ну, ми вместе з вами будемо боліти. Да. Я думаю, однозначно ми ще сюди приїдемо. Це тільки начало. До секції лижних гонок сестер Симиренко віддали у 4 класі. Вже за кілька років про близнючих заговорили як про дуже перспективних лижниць. Оце одні з нагород моїх сестричок Віти і Валі Симиренко. Але я бажаю, щоб їхня колекція поповнилася. Вони завжди були такими активними. Я думаю, що в них цей бойовий дух і зараз присутній з ними.
Енергійні та надзвичайно рухливі, вони завжди досягали поставлених цілей. Усе завдяки характеру, додає мама, та постійному бажанню тренуватися. Ідуть на тренування, я їм сказала, так, дівчата, щоб було прибрано в хаті, щоб було оте, все зроблено. Все, вони мигом, вони через півчаса в них все зроблено, і вони вже, все, ми на тренування, все. Ну і все, зробили, пішли. Отак разом вони йдуть по життю та усе ділять навпіл. Хочеться, щоб вони у місті були на п'єдесталі у індивідуальних гонках. Хочеться дуже. Як би не склалося, сестри Семеренко назавжди вписали свої імена в історію світового біатлону. Наслідувати їхній приклад незабаром матимуть змогу і інші юні дарування. За словами губернатора, до 2015 року у Токарях планують завершити будівництво бази олімпійської підготовки лижників та біатлоністів. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Зимове ралі. Перший етап гонок на кубок губернатора відбувся цими вихідними у селі Жовтневе. У змаганнях взяли участь близько 60 екіпажів з України та Росії. Свято справжніх чоловіків. На зимове ралі у Сумах збираються автолюбителі та профі з усієї України. На інших подивитися і своїх залізних коней показати вирішили з півсотні екіпажів. Субара, Супра, Фольксваген, БМВ. Ламборджині, Астон Мартін. Вичікувані старту двигунами ревуть учасники – від радянських копійок до сучасних спорткарів. Перший етап у Жовтневому – насправді підготовка до професійних заїздів, що відбудуться в Сумах уже цього місяця. Ми спеціально проводимо ці соревнования для того, щоб пілоти имели возможность в безопасных условиях потренироваться, поработать со своими навыками, получить, как говорят, накат. Гонки проходять за таким принципом. Спершу кваліфікація – відбір 8 кращих учасників у кожному класі. А потім фінал, де змагаються на виліт. Найцікавіше, що машини долають відстані на льоді. Хочеться отримати удовольствие. Все ж краще, ніж вдома на дивані або на роботі сьогодні. Дуже цікаво, тільки я запутався. Я думав, що я поїхав взагалі по второму кругу, где-то здесь, оказывается, я був уже там. В общем, класна траса. Ми спеціально сюди приїхали з Сум для того, щоб посмотреть. Ну, в принципі, хотілося б поучаствовать, але поки, як говориться, нету ще того опыта, нету тих навиків. Вже 22 лютого на території аеропорту відбудуться наступні змагання. Третій етап ралі заплановано на березень. Ярослава Тюбка, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян та гороскоп. До зустрічі.